Якщо погода сприятиме, вже найближчим часом у Тернополі розпочнуть роботи з нанесення горизонтальної дорожньої розмітки. Сьогодні-завтра приїдуть до нас інженери, які будуть точкувати основні магістральні вулиці. Розпочинаємо, як завжди, розмітку від надставної церкви і до стадіону. Це першочергове завдання, тому що, як кажуть, незабаром буде хода випускників. І ми завжди виконуємо горизонтальну розмітку в центральній частині міста, також верхній центр. Це вулиці Опільського, Словацького, з Йосипа Сліпого, Замкова і нижній центр. У Тернополі, зазначає Олег Вітик, 216 кілометрів автомобільних доріг. Нанесення горизонтальної розмітки по всьому місту вартуватиме 1 мільйон 200 тисяч гривень. Якщо усього на всіх нанести, треба тільки 216 плюс сплошна двійна, це вже два рази помножити. Багато роботи, багато пішоходів, але надіємося тільки на сприятливі погодні умови. На даний час близько 800 тисяч потрібно на магістральні вулиці і на всю, на весь Тернопіль на нанесення горизонтальної розмітки потрібно 1 мільйон 200.